Сьогодні рвонуло в Івано-Франківському пологовому будинку. Відомо, що спрацювала граната, без жертв не обійшлося. Загинув чоловік, його дружина – працівниця пологового будинку, поранена і перебуває у важкому стані. Ймовірна причина трагедії – ревнощі. Із місця пригоди наша Світлана Маланюк. Вибух у пологовому будинку стався нині по обіді. За попередньою версією, гранату у приміщення приніс загиблий чоловік. Він був волонтером і неодноразово бував у зоні антитерористичної операції. Мотив, який наразі розглядають слідчі, один – ревнощі. Чоловік, кажуть очевидці, підійшов до входу у перинатальний центр і зателефонував дружині. Коли жінка вийшла, висмикнув із гранати запобіжник. Я дивилася і зірвалася цей, вибігла жінка в крові повністю. Ходила тут, може, 3 хвилини по тротуару і впала на тротуар, і ніхто не підбігав. Врятувати чоловіка шансів не було. Жінку каретою швидкої допомоги доставили до лікарні. Її стан важкий. Інших жертв вибуху немає. На той момент на вулиці, на щастя, не було пішоходів. У перинатальному центрі теж ніхто не постраждав. Все, що стосується жінок, абсолютно спокійно. Все відбувається так, як є. Жінки всі отримують допомогу, всі будуть народжувати так, як народжують. Ніякої проблеми, що стосується наших пацієнток, немає. Правоохоронці поки не багатослівні. Ревнощі наразі попередня і основна версія слідства. Мужчина 66 року народження. Прорвав свою дружину. Так, по попередніх даних, він неодноразово виїжджав в АТО як волонтер. Тобто, яким чином вибухові пристрої появилися в нього в руках, ми не знаємо. Однак, дружина, вийшовши з пологового будинку, він підійшов до неї, стався вибух. На місці події чимало волонтерів та самооборонівців. Вони добре знали загиблого. Василь, так звали чоловіка, був водієм, кілька разів їздив із ними у зону АТО. Я здивований, коли побачив, хто це, і, чесно кажучи, я не знаю, що його спонукало до цих дій. Я за 10 днів, то, що я бачив, це людина з великої букви. А чому? Спокійний, врівноважений, компанійський. Міський голова заспокоює мешканців міста, каже, те, що сталося, сімейна драма і аж ніяк не теракт. Я хотів би, як міський голова, закликати всіх мешканців Івано-Франківська не піддаватися паніки і не розповсюджувати нікому ніякі чутки. Що ніби тут якась війна, якісь терористичні акти, нічого подібного не відбувається.